Запис інтерв'ю Віктора Януковича, де він просить Путіна ввести війська в Україну, досліджував сьогодні Оболонський райсуд столиці. Сьогодні там слухали справу екс-президента. Його, нагадаю, підозрюють у державній зраді. Прокурори представили докази злочину. Зокрема, результати експертизи, яка показала, на Януковича не тиснули під час інтерв'ю. Наступне засідання має відбутися 5 жовтня. На кожному з тих відео, які транслювалися різними телеканалами, обвинувачений, по-перше, підтверджує факт свого звернення до президента Російської Федерації для ведення військ проти України. І, по-друге, в дусі всіх пропагандистських російських телеканалів продовжує висловлювати тези щодо нібито захоплення щодо державного перевороту. Відповідав на запитання журналіста про своє звернення до президента Російської Федерації з прохання використати Збройні Сили проти України без ознак психологічного тиску на ньому, тобто свідомо. Сьогодні суд приступив до рассмотрения дела абсолютно незаконно. Вважаю, що не можна було досліджувати докази до того, не надавши можливості адвокату ознайомитися з усіма матеріалами.